Ми вітання глядачам акцентів. Нормальна життєдіяльність держави має підтримуватись навіть попри надскладні воєнні умови, у яких ми живемо. Сервісні центри МВС щодня докладають максимальних зусиль, аби наблизити перемогу. По всій країні відновлюють роботу центрів, забезпечують доступність та якість надання адмінпослуг. А подекуди і впроваджують нові онлайн-сервіси. Про те, як в умовах війни організована робота сервісних центрів МВС у Запоріжжі, ми сьогодні поговоримо з моїм співрозмовником. Це Андрій Андрєєв, начальник регіонального сервісного центру головного управління МВС Запорізької області. Я вас вітаю. Доброго дня. Власне, давайте поговоримо про те, як вам довелося змінити формат роботи і надання послуг, от починаючи з 24 лютого. З 24 лютого ми не змогли працювати, а відновили перший центр з 15 березня тільки. Це центр 2348, який розташований в сторону Дніпра. Скажімо так, на той момент це був найбільш безпечних місць міста Запоріжжя, тому він запрацював перший. По наданню послуг. Там був спочатку обмежений перелік послуг, але потім вже поступово перелік збільшився і було вже поновлено весь перелік послуг. А також ми відкрили 2341 – це в порту, і 2142 – це Ольховське шосе. Тому зараз вже вони працюють і надають весь спектр послуг, які надають сервісні центри МВС. Ну, знаю, що з самого початку, от після початку повномасштабного вторгнення, не працював онлайн-запис до електронної черги до сервісних центрів МВС. Чи зараз він поновив свою роботу? Да, на жаль, через чисельні кібератаки на початку війни довелося тимчасово відключити електронну чергу. Проте наразі вона вже працює у звичному режимі, і це дозволяє заощадити час клієнтів і планувати свій час. Записатися до сервісних центрів можна онлайн на офіційному веб-сайті головного сервісного центру МВС в розділі «Запис і черги». Через електронну чергу можна записатися практично на всі послуги, виняток тільки для складання практичних іспитів на право керування транспортними засобами. Тут діє інший алгоритм, талон треба брати в приміщенні або жива черга. Хочу зауважити, що в разі, якщо об'являється повітряна тривога, то сервісні центри припиняють роботу і робота починається тільки після відміни. Але черга залишається все та ж і все в тому ж режимі працює. А чи зараз вистачає у вас співробітників? Можливо, є ті, хто з ваших колег, хто пішов оборонити Україну зі зброєю в руках? Да, у нас було призвано два співробітника і ще один час проходить медичну комісію. Співробітників вистачає. От буквально сьогодні у мене був з Бердянська ще один співробітник. На 41-й центр в порт ми його зараз направляємо на роботу. В зв'язку з тим, що, скажімо так, достатня кількість співробітників, то зараз послуга надається день в день, тому що буквально до цих всіх подій черга навіть доходила до двох тижнів. Сьогодні досить співробітників і послуги надаються найбільш швидко. Знаю, що під час воєнного стану можна за дещо спрощеною схемою отримати водійське посвідчення. Розкажіть трошки, що змінилось. Так, да, дійсно є зміни. Скажімо так, їх тут небагато, але вони є. Значить, обмін посвідчення водія та отримання його в разі заміни або втрати здійснюється без подання до територіальних органів медичної довідки. Тобто її поки що відмінили. Прийняття практичного іспиту для перевірок навичок з керування транспортними засобами на таких категоріях А1, А1, Б1 проводяться виключно на майданчиках для навчання початкового керування, це на автодромах, без маршрутів. А на категорії Б, БЄ, С, С1, СЄ, С1Є, Д, Д1, ДЄ, Д1Є приймаються виключно в умовах дорожнього руху на маршрутах, які зазначені нашим територіальним центром та виложені на нашому сайті. Далі. Право на керування транспортними засобами категорії С і С1 надається особам, які мають посвідчення водія категорії Б і мають навички керування транспортними засобами відповідної категорії більше 3 років. За встановленими програмами іспит проводиться.
Далі. Зменшено терміни навчання на категорії С, С1, що в свою чергу дає зменшити термін навчання. Так, п'ятий – це робочі програми та плани з підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації водіїв з урахуванням збільшення щоденної кількості годин акредитованими закладами, тих філіями, іншими відокремленими підрозділами. Скажімо так, школи не погоджують з нами тепер ці скорочення. І крім того, останнє нововведення для осіб, у яких закінчився термін позбавлення, за новими нормами вони можуть отримати своє посвідчення водія та скласти іспит у будь-якому сервісному центрі МВС, а не лише за місцем прописки, як це було раніше. Знаю, що зміни торкнулися і іспитів, власне, екзамінаційних білетів. Як вони змінилися? Вони стали більш адаптованими до європейських вимог? Що змінилося в іспитах? Так, дійсно, є теж зміни. Хочу сказати, що Україна – це беззаперечна частина Європи. І враховуючи досвід інших держав, головний сервісний центр розробив 258 нових тестових питань до екзаменаційних білетів з ПДР. Всі нові питання адаптовані до інноваційних рішень європейського формату. Зокрема, там більш всього було з опиту Франції взято. Тобто там більше приділяється увага на культуру водіння в цілому і поєднанню теоретичних і практичних навиків керування безпеці всіх учасників дорожнього руху, прийняттю рішень у критичних ситуаціях. Нові білети вже внесені до онлайн-тренажеру для перевірки знань правил дорожнього руху. Що стосується іспитів, там є теж зміни. Громадяни, які приїхали тимчасово жити в інше місце, можуть скласти практичний іспит у будь-якому сервісному центрі МВС України. Раніше це можна було зробити виключно у сервісному центрі МВС, де складалась теорія. Тобто, якщо громадянин склав теорію, то в цьому ж сервісному центрі він мав здавати і практику. Тепер він може скласти в одному теорію, в іншому практику і в третьому отримати посвідчення водія. Крім того, з 24 травня вступила в дію важлива постанова, яка регламентує нові правила отримання посвідчення водія. Ці зміни стосуються алгоритму навчання кандидатів у водії. Вони стануть доступні лише через 2 місяці після його оприлюднення. Тоді це і все. Так, щоб... З 29 грудня ще українське посвідчення водія стало більш адаптованим до також вимог Євросоюзу. Як зараз можна обміняти старе посвідчення на нове? Замінити посвідчення водія можливо особисто, звернувшись до будь-якого відкритого сервісного центру, який працює, які відновили надання послуг. На період воєнного стану для обміну посвідчення водія необхідно подати такі документи, як паспорт. Якщо його нема, то тимчасове посвідчення громадянина України або посвідку на постійне проживання, або посвідку на тимчасове проживання, або посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, або посвідчення особи, якій надано тимчасовий захист. Ідентифікаційний код і посвідчення водія. Якщо громадянин замінює посвідчення в разі зміни якихось своїх анкетних даних, це прізвище, ім'я або ще щось, також повинен надати документ, який підтверджує цю зміну. Хочу зазнати, що в період дії воєнного стану та протягом року з дня припинення або скасування дії воєнного стану особа, якій видано вперше посвідчення водія терміном на 2 роки, може керувати транспортними засобами, тобто, якщо срок закінчився, то ще можуть керувати транспортними засобами. А скільки коштує обміняти посвідчення зараз? Десь в порядку там щось 200 гривень, якщо потрібно, то можу точно сказати. Багато зараз наших мешканців, українців, виїжджають до Європи. Власне, ці посвідчення, які вони мають нового зразка європейського, чи потребують вони додаткової процедури визнання от в Євросоюзі? Да, вони попадають під ці всі требування. Значить, якщо в посвідченні водія є такі дані, як
прізвище, ім'я по батькові, дати місце народження, орган, що видав посвідчення, дата і місце видачі посвідчення, дата закінчення дії посвідчення, номер посвідчення, підпис або штамп органу, підпис власника, фотографія та категорії, то це посвідчення діє на всій території. Якщо у вас посвідчення немає якихось з цих критеріїв, то його можна замінити на новий образець. Як щодо перереєстрації транспортних засобів у сервісних центрах МВС, як зараз воно відбувається? Що змінилось? Ну, принципово там зараз не змінилося, але є такі моменти, якщо в разі придбання транспортного засобу у суб'єкта господарювання, що здійснює комісійну торговлю транспортного засобу новому власнику, на період дії воєнного стану видається тимчасовий реєстраційний талон і номерні знаки. Пов'язано це з тим, що велика кількість безвісті зниклих та померлих людей, а реєстри на теперішній час не працюють відповідним чином. Натомість, якщо до сервісного центру МВС разом з покупцем являється продавець, то буде видане постійне свідоцтво про реєстрацію. Крім того, повернення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу особи, яка здійснила поїздку за кордон також, і отримання нового свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу на ім'я власника стало можливим у будь-якому сервісному центрі. Тобто, якщо раніше хтось видав комусь для виїзду за кордон постійне свідоцтво, то отримати назад своє можливо було тільки в тому, де видавали, то тепер можна вже по всій Україні. Реєстрації транспортного засобу ще підходить, не обов'язково мати з собою паспорт, можна є документ мати. Після того, як набрав чинності закон про нульове розмитнення автомобілів, наскільки збільшилась у Запоріжжі кількість охочих зареєструвати авто? Скажімо так, до нас вони особо не доїжджають, ці, знаю, там десь більш на західних, там на десь там в районі Львова, у них там дуже велика. У нас нема такого навантаження з цього приводу. Розмитнення авто у дії. Я знаю, що у Верховну Раду подали законопроєкт відповідний. Якщо він цей закон буде прийнятий, що зміниться, як це буде відбуватись? Я не можу коментувати це питання, воно не попадає до компетенції сервісних центрів. Добре, ну тоді, власне, застосунок Дія зараз сконцентрував багато таких онлайн-сервісів у собі. Чи планується ще якесь, можливо, подальше розширення функціоналу, чи, можливо, ви знаєте про це? Розширення функціоналу та стосунку Дія відноситься до компетенції Міністерства цифрової трансформації. Можу додати, що раніше була послуга обміну посвідчення водія через застосунок, але, на жаль, на теперішній час вона недоступна. Головний сервісний центр працює над питанням щодо поновлення цієї послуги. Власне, щодо мобільних сервісних центрів, я знаю, що вони працювали раніше, чи вони зараз працюють? Зараз не працюємо, ми не надаємо такі послуги. І щодо переселенців, власне, як вони можуть звернутися до сервісних центрів, чи якась, можливо, особлива процедура, чи просто можна прийти? В самому місті працюють два центри. Це 2341, що знаходиться за адресою Парковий бульвар 12, та 2342, що знаходиться за адресою Оріховське шосе 7А. Також один центр знаходиться в Запорізькому районі, це село Сонечне, вулиця Сонечне шосе 2А. Вони надають повний спектр послуг, які надаються сервісні центри МВС. Тобто все працює, все, надаємо всі послуги. Тобто без перешкод можуть звернутися, так? Навіть і переселенці. Так, так. Дякую вам, що знайшли час, поспілкувалися з нами, дали такі вичерпні відповіді на наші запитання. Успіхів вам і до побачення. Дякую, до побачення. Це були «Акценти». Майте затишний вечір і спокійну ніч. На все добре.